Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба дбати. Й віддячить за добро тобі земля теплом родинним. Люби і бережи її, будь гідним її сином. Давайте боротись за чистоту природи, планеті не будем наносити шкоди. Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені. Очистимо струмки, і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть річки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Вже час прийшов для нас природі послужити. Ми посадим довкола берізки й клени, хай наш край розцвітає і буде зелений. Ми очистимо землю свою від сміття, й буде в нас чарівне, здорове життя. Ліс не рубай, а вчасно захисти, дай дереву ще віще підрости. Ліс виросте і захистить тебе, повітря дасть і небо голубе. Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена, для щастя й добра і для тебе, і для мене. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить. Гартуй свій дух і волю й тіло, берися за роботу сміло. Уже тепер із твоїх літ іди добро творити в світ.